Медики Івано-Франківської центральної міської лікарні співпрацюють з багатьма колегами з різних країн світу. Давня дружба і допомога спрямовані на покращення умов перебування хворих в лікарні і комфорту медичних працівників. За особливі заслуги в співпраці з литовськими медиками двом представникам закладу вручені нагороди. Міжнародна співпраця медиків лікарні почалася в 2004 році. За цей час отримали допомогу і підтримку з Польщі, Німеччини, Румунії, Франції, інших країн. Всі ці міжнародні роботи, співпраці, вони приносять нам як навчання нашого колективу, як матеріально-технічне покращення нашої лікарні, а також це друзі, з якими ми зустрічаємося, з якими ми живемо, радіємо, з якими ми співпрацюємо. Це і в сфері спорту, в сфері культури, міжнародних конференцій, які ми позавчора проводили. Це все ця робота, яка веде до підвищення кваліфікації наших лікарів. Рік тому в лікарні був створений спеціальний відділ капіталовкладень, інвестицій, міжнародної співпраці і маркетингу. В планах – зв'язки з Ізраїлем та Фінляндією. Співпрацюємо з такими країнами, як Естонія, це Тартуська університетська клініка, 1% світових входить, Східно-Таллінська центральна клінічна лікарня, Латвія, це є Рижська університетська клініка, Литва, це є Республіканська клініка Литви та клініка Інституту наук здоров'я Литовського університету. Це є Словаччина, клініка Луї Пастера, це є клініка Ізраїлю. Спеціальну нагороду спілки офіцерів Литви до сторіччя литовської державності вручив голова представництва НАТО в Західній Україні Олег Білоус. Ця нагорода вручається за особливі заслуги в галузі медицини.